На Аллу Пугачову написали донос, що чекає на російську примадонну. На болотах закручують гайки ще дужче. Пропагандисти пояснюють – все во благо. Сьогодні ми розкажемо вам, чому Скабєєва вдає, що не задоволена електронними повістками, та куди зникають російські мобілізовані після того, як потрапляють до рук вагнерівців. А також, чому росіяни відміняють День Побєди. Друзі, ви на Фабриці новин, це огляд пропаганди, я Анастасія Федор, поїхали. Економіка в Росії от-от вийде на новий рівень, не дивлячись на те, що в Україні катастрофічна нестача робочих рук. Але для Путіна це не протирічить одне одному. Диктатор знов назаявляв. Мовляв, в країні, якщо і є якісь проблеми, то всі вже на шляху вирішення. Так, ми знаємо. Російські літаки вже на ремонті в Ірані. Отечественні москвичі на перепрошивці в Китаї. А росіяни досі чекають збільшення своєї зарплатні на 0,3%. Ось це і є, на думку Путіна, розвиток країни. Бункерний визнає, що працювати в країні вже нема кому, але причин не називає. Я процитую. По многим направлениям просто не хватает рабочих рук. Здесь надо решить три главные задачи. Первое – использовать кадры и потенциал регионов, населенных пунктов, где пока еще сохраняется высокий уровень безработицы. А такие регионы у нас есть. Второе – нужно активно применять технологии бережливого производства и автоматизации во всех отраслях экономики и в социальной сфере. Кінець цитаты. Хоч цей раз брехун сказав часткову, але правду. Через війну та еміграцію, про що лиса башка мовчить, Росія втратила понад мільйон молодих працівників. Чисельність трудящої молоді, а це громадяни віком від 35 років, опустилась до мінімуму за всю новітню історію Росії. Але коли кого цікавило в Кремляндії те, що молодь масово тікає з країни? Вони тільки руками услід махали так званим предателям родини. А тепер не вистачає робочих рук. Цікаво, через що це? Напевно, саме для того, щоб покращити ситуацію в країні, взялись до наступної інновації – електронних повісток. Росіяни в паніці, а пропагандисти намагаються втюхати громадянам, що це тільки на користь. Тож, ще 11 днів тому в Держдумі запевняли, що електронні повістки неможливі, бо законодавство цього не дозволяє. Але для влади в Росії це не проблема. Не дозволяє закон? Вони його змінять. На тому і порішали. Тепер громадянин, який ухиляється з військової служби, точніше, просто не прочитав сповіщення в особистому кабінеті протягом 7 днів, не зможе не тільки реєструвати нерухоме та рухоме майно, а й розпоряджатись вже тим, яке у нього є. Не зможе виїхати за кордон, не зможе володіти транспортом, або навіть елементарно отримати водійські права, також не зможе взяти кредит. Такими обмеженнями влада в Росії намагається хоч якось втримати залишок переляканих людей, які мали поспішно виїхати з країни, але тепер вони не зможуть цього зробити. Але менше з тим, давайте подивимось на реакцію пропагандистів. Симоньянша от взагалі обурилась, адже закон не допрацювали. Щоб не втратити з поля зору жодного уклоніста, Бобрасян запропонувала зобов'язати кожного росіянина створити особистий кабінет на госуслугах. І, напевно, ввести кримінальну відповідальність за те, що він туди не заходить два рази на день. Далі процитую, вибачте. А почему нельзя было так? Регистрация на госуслугах является обязательной для гражданина РФ, как получение паспорта. Заменяющее получение паспорта, поскольку паспорт до смехотворности устаревшая модель госуслуг. И, собственно, вопрос решен. Кінець цитати. Наступним етапом для росіян стане обов'язкова реєстрація на госуслугах. А потім у Кримінальному кодексі з'явиться стаття, за якою громадянам загрожуватиме, увага, до 10 років позбавлення волі, якщо самостійно не заповнив бланк і не попросив товариша майора відправити себе в окоп. А от подруга Скабєєва не зовсім згода з колегою. На її шоу взялись розігрувати спектакль. Мовляв, влада недостатньо ввела в курс справи людей, тому вони обурюються. Пропагандисти зробили печальний вигляд і запевняють народ, що їм не байдужа їх доля. Процитую. «Ніхто не оспарює і важливість моменту. Сьогодні йде війна. Каждый должен служить родине. Но давайте разговаривать с народом, давайте сначала объяснять, а затем уже ставить условия. Много вопросов, и на них нужно отвечать.
популярна, чітка, ясна відповідати на вопроси. Вот і все, чого просить наш народ, і справедливо це просить. Кінець цитати. Ну, не знаю, що там понавидумували собі Скабєєві, влада нічого пояснювати не збирається. На сайті Держдуми немає жодного слова про прийняті електронні повістки. Росіянам належить знати тільки про заборону вейпів та біолабораторії США. Володін у своєму телеграм-каналі теж так нічого і не написав про військову реформу. Зате Пісков всім все роз'яснив. Відповідальна людина. Цитую. Законопроект об электронных повестках не вызовет панику и волну эмиграции. Документ связан не с мобилизацией, а с воинским учетом. Кінець цитати. Ось так, все просто. А вони там чогось переживають, так? Голова Комітету Держдуми з оборони Андрій Картополов в ефірі у Соловйова заявив, що російській ініціативі з електронними повістками во всьому мірі аналогом точка нет. За його словами, вісточки від військкоматів тепер можуть чекати 34 мільйони росіян. Також у Держдумі закликали громадян, які знаходяться за кордоном, повернутися в Росію для того, щоб віддати долг Отечеству. Просто для прикладу нагадаю, що син сенатора російської Держдуми Касачова живе у Швеції, син сенаторки Мізуліної живе у Бельгії, сини депутата Ремезкова живуть у США та Великій Британії. Цей список можна продовжувати і продовжувати. Тому я хочу запитати, сини чиновників, які живуть за кордоном, теж візьмуть відпустку для служби в армії? Про немобілізацію від російського керівництва чули вже всі. Про те, що їх не відправляють на фронт, теж чули. Але в реальності ситуація інша. Наприклад, з останнього. Понад 100 російських мобілізованих зникли на Луганщині після відмови підписати контракт з ПВК «Вагнера». Спочатку їх із погрозами відчитав колишній так званий президент Південної Осетії – генерал-лейтенант Анатолій Бібілов. А потім озброєні вагнерівці закрили мобілізованих на вагонобудівному заводі у Стаханові. Після цього росіян вивезли на полігон в Луганській області. З того часу вони не виходять на зв'язок. Жінки мобілізованих показали переписки з чоловіками перед тим, як вони повністю і надовго зникли з радарів. Цитую, «У нас нет выбора. Кто точно сказал нет, их уже забрали. Я не знаю, что с ним сейчас происходит. Это вагнера приехали. Понимаешь, им вообще наплевать. Они сейчас нас убьют и выкинут в поле. И все». Тут уже нас под автоматами загоняют. Все, тут началось давление. Приехали представители ЧВК «Вагнер» с оружием. Их порядка 30 человек. Сейчас нас просто будут крутить, вертеть, хотят вывести на какой-то полигон. Начали давление прям оказывать. Нас здесь 150 человек. Заперто на вагоноремонтном заводе. Нас тупо продали. А мы с этим не согласились. Кінець цитат. Зниклих військових. Ось така доля чекає на тих, хто готовий воювати з Україною. Свої ж розстріляють і оком не поведуть. До контрнаступу готується не тільки верхушка Кремля і переживають пропагандисти. Наступу українських військ чекають і окупанти на фронті. З'явились чергові супутникові знімки «Максар», які демонструють масштаби нових російських окопів у Криму. Перше, їх було зафіксовано на початку січня цього року. Але тепер масштаби вражають. Захисні споруди з'явилися, зокрема, у селах Маслово та Медведівка на півночі Криму та продовжують постійно зміцнюватись. Ворог окопується навіть на пляжах. Видно, цьогоріч курорт для росіян відміняється. Раніше також з'явилось повідомлення, що росіяни очікують контрнаступу України саме на Запоріжжі і старанно окопались в Мелітополі. Росіяни вирили окоп завдовжки 70 кілометрів. Британська розвідка зазначила, що ЕРФІЯ доклала максимальних зусиль до зведення цих оборонних споруд. Все це, бо Кремль переконаний, що Україна розглядає можливість нападу на місто Мелітополь. Далі цитую. Оборона потенційно може бути серйозною перешкодою, але її користь майже повністю залежить від її підтримки достатньою кількістю артилерії та особового складу. Залишається незрозумілим, чи може Південне груповання військ РФ зараз зібрати ці ресурси. Кінець цитати. У страха глаза великі, а тим більше, коли росіяни розуміють, масштаби подарунку, який їм готують українські військові. Через загрозу контрнаступу у Криму вирішили не проводити парад Побєди 9 травня.
Під забороною також усі святкові заходи на 1 травня та традиційний безсмертний полк. Російські пропагандисти інформують, що парад скасували також у Курській і Білгородській області. Найголовніше свято всія Росії відміняють тут і там, але справжніх причин не називають. Показово є й те, що, наприклад, в Білгороді росіян готують до евакуації, а в Криму окупанти риють кілометрові траншеї і посилюють оборону. До чого це вони готуються? Цікаво. Натомість в Москві парад ніхто відміняти не збирається, але це поки що. Вуса Путіна заявили, що кожен має вирішувати на місцях, чи проводити святкові заходи. Далі процитую. Это прерогатива глав регионов. Естественно, они принимают решения, исходя из интересов обеспечения безопасности граждан. Это главный и единственный приоритет. Что касается главного парада, он готовится и планируется к проведению. Кінець цитати. Ну і наостанок, красивое з Росії. Ні дня без доносів. Омріяний Соловський всесвіт сталінізму починає набрати обертів. Генпрокуратуру Росії попросили, читаємо, донесли, перевірити Аллу Пугачову на фінансування Збройних сил України. Відповідне звернення, читаємо, донос, надіслав активіст Віталій Бородін. Він заявив, що, мешкаючи в Ізраїлі, Пугачова продовжує критикувати так звану СВО. Раніше ця гидотна особистість Бородін просив визнати Лію Ахеджакову інагентом. Він був би не проти, щоб жінку, якій 84 роки, засадили за грати. Також на предмет фінансування ЗСУ перевірять Кристину Орбакайте та її старшого сина Нікіту Пріснякова. На сьогодні це все. Ну а ми продовжуємо щодня громити русню на інформаційному фронті. Друзі, ви на Фаберсі новин. Підпишіться і ставте вподобайки цьому відео.